тема любові. Вона не сходить зі шпальт газет, з різних інтернет-ресурсів, у наших з вами щоденних і святочних спілкуваннях. Тема любові. Вона вічна, як світ. Чиста, правдива. І правда, що любов спасе світ. Хоча ми, люди, з тих святих почувань любові зробили якусь макабру. Любов взагалі нами, людьми, знівельована, перекручена, опльована, обрехана, розп'ята. Та любов зраджена. І не тільки та любов, що на Христі, на Голгофті, та вічна любов, Божа любов. Любов, що є Богом. Але та любов, котру вдихнув Бог у серце і душу кожного з нас. Здається, ми навіть не хочемо торкатися цієї тематики, бо вона настільки споплюжена людством, що, здається, вона справді вмерла. Я повторююся, не тільки на Христі. Однак більшість частини людства скажуть, що ні. Вона все жива. Вона нуртує. Вона надихає. Вона дає силу і завзяття. Вона майже вмирає, але воскресає і дає поштовх, пориви до збереження і процвітання світу. Ми якось звикли так мінімалізувати певні речі. Мінімум і нам достатньо. Якщо ходить про наші стосунки, відношення до Бога, вони теж мінімальні. Згодімося. Вистачить Богові один раз Отче наш в день. Одну літургію в тиждень. І то не всі, і то мало. І то задовго. Проповідь 15 хвилин теж задовго. Я по собі знаю. А Бог каже, любити Бога всім серцем, всією душею, всіми мислями, всіми фібрами своєї душі, всім, чим людина може любити, має любити Бога і ближнього, як себе самого. Дуже часто егоїсти скажуть, що вони люблять себе. Я знаю, чи правда це питання. Але дуже багато з нас не люблять себе. Ми навіть не знаємо, що таке любити себе. Це не тільки егоїстичне відношення до своїх потреб. Це щось далеко інше і далеко глибше. Любити ближнього, як себе самого. А Бог ревнивий. Бог хоче більшого. Любити тих, які не заслуговують на наше почування, святі і чисті. Любити тих, які роблять нам кривду, які стають в шеренги, в ряди ворогів, тоді Бог обіцяє нам вічне блаженство. Взагалі, чи застановлялися ми коли-небудь у тематиці любові ворогів? Особливо тепер, у час війни. Особливо тих людей, які знищили частину України і його святого доброго народу. Вороги. Щоби відповісти самим собі
на це запитання, треба собі усвідомити, що Бог створив людину доброю, бо Бог добрий. Створив кожну людину доброю, але вплив генетичного фонду, генетики, світогляд, впливу формаційних певних впливів на людину. І людина у тому часами негативі не дає собі раду зі злом і механічно йде за ним, роблячи іншій людині кривду. І якщо відмежувати саму людину як творіння Боже і її діло недобре, вороже, віроломне, тоді можна ставити собі таке питання про відношення. Не кажу про ту святу любов, яка є до матері, до своєї дитини, до рідної, бідної сьогодні батьківщини, але відношення. Ми кажемо, що український воїн воює сьогодні не з ненависти, не зі злоби, а з любові. З любові до рідної землі, до матері, до свого рідного народу. І це добре. І український греко-католицький капелян у війську сьогодні стоїть на сторожі того, щоб воїн, тримаючи в руках автомат, не зневірився в любові, щоб ця любов в ньому нуртувала. І маємо достатньо прикладів. Ми полонених лікуємо, годуємо, вдягаємо. Робимо те, що не тільки конвенції кажуть, а з позиції людяності, з позиції, мабуть, того, що вклав Бог у серце і душу кожному. Любов. Ту правдиву, ті правдиві святі почування. Якщо ви позичаєте тим, від кого чекаєте повернення, якщо любите тих, що вас люблять, то яка вам користь? Очевидно, Бог не каже, що немає в тому користі. Мабуть, якась є. Але ще раз повторююся, що Бог ставить нам щораз вищі планки. Бо у християнстві немає. Ми доросли, як бубка, кількох метрів у висоту, і вистачить. В християнстві ми або стало ростемо, якщо не ростемо, то падаємо. І Бог сьогоднішній Євангелії закликає нас рости. Рости великими. Душею. Нашими помислами, нашими стосунками, боротися зі злом, яке закрадається у вікна нашої душі, давати собі раду через постійний діалог з нашим Творцем, з Господом Богом. І якщо ми справді хочемо бути, залишитися дітьми Божими і сподіватися не тільки у вічності, а вже тепер і зараз бути з ним по ту праву руку Його Божого Царства, бути Його дітьми, а навіть більше того, Він каже, не називаю вас слугами, друзями. І щоб була зав'язана нерозривна наша з вами дружба з Христом Ісусом, з Господом Богом, ми мусимо завдати собі труду задуматися над тим, до чого закликає нас Господь. Пильнуєш свої помисли, думки, побажання. Ну, і ніколи собі не подумав, що
буде переосмислення тих чистих помислів у теперішню хвилю війни в Україні. А воно, євангельське слово, не змінилося. Яке було, таке залишилося правдивим, чистим, глибоким. І воно, це Боже Слово, стоїть на сторожі чистоти нашої душі, того, що Бог вклав свого у нас, і того, що колись до нього має повернутися, а має повернутися воно незіпсованим і чистим. Милосердя хочу, каже Господь. Ми справді нарощуємо м'язи різного типу. Хочемо все побороти, все здобути. А милосердя, Бог хоче милосердя. Не наших геройських поступків, не нашої сили, могутності. Бог хоче від нас милосердя, яке зароджується в серці і побутує серед нас. Це теж прояв тої великої, чистої, грандіозної любові. Хай Бог, який є любов, який каже, хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, благословить нам сили справді боротися за ту правдиву, чисту істину і правдиву любов. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Thank you.